же праздник, святая Родища, радуйся. Ой, Господи, земле сил Божий народився. Хай святкує з нами вся. Спадала темна ніч, горів вогонь, на сонні вівці осідала тиша, а пастухи сиділи осторонь, у темряву вдивлялися пильніше. Текла розмова тиха, місяць сплив молочним шляхом між зірок у вирій, здіймався дим стовпом поверх голів і розчинявся вночі чорно-сірій. Все дихало спокоєм і теплом в напівдрімоті. У віконце нишком стукає на голя, десь у Вифлеємі спить святе маля, і віда народження Божого царя сяйвом привелична в небесах зоря. Колядує місяць, зірочки рясні, линуть в піднебесся радісні пісні, нині торжествують небо і земля. Нишко у віконце стука яноголя. Небо і земля, небо і земля, нині торжествують. Ангели, люди, ангели, люди, весело празнують. Христос розрос, родився, пився, ангели співають, царіє, вітають, покійно дають, пастиріє, грають, чудо, чудо, повітають. Христос, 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 Христ
співають, царі є, літають, покрій латають, пастирі є, грають, чудо, чудо повідають. А кроли служать, а кроли служать, кровожденому царю. І в обертепі, і в обертепі творять його волю. Христос розбився, розбився, тився, а кроли співають, царі. Oh,
зрошене було. Младенців без невинних Христа ради в юдейську землю тисячі лягло. Скрізь голосіння, плач і крик великий риданням іудеям пройнялась. Поблід від жалю ангел яснолиций, а кров, як навесні вода, so.
рожденні і покривджені, і хворі, возвеселіться в цю урочисту ніч. Возрадуйтеся всі, хто нині в горі, і зойки втріть, і сльози втріть, і свіч. Осяяний вертеп запрошує до себе, дух таїнства не сходить з його стін, а він, Христос, все дивиться із неба, як люди йдуть до нього на поклін. Діва Марія Бога просила,
Христові. 3000 московичей ризичокові, Ісусові Христові. Засіяла звіста з неба до землі, прийшли ангели к Діві Марії. Співаю і пісні Господні невісті і радість приносять. Співаю і пісні Господні невісті і радість приносять. Підлили в лямпаду масло, щоб лампада не погасла, щоб світила з неба ясна та на ясла. Біля ясел мати Божа, Панна Божа, Панна чиста й хороша, наче рожа. Ясла глянула, розквітла і на мить немов осліпла, стільки впала в очі світла, стільки срібла. Тепле сіно, та не досить загорнути його в коси. Теплу ніч у Бога просить йому Йосип. Просиш, Йосипе, не всує, круторогів ухлівує. Нім язик та вуха чує, Бог вартує. Ось вони все ближче, ближче, сиві, гливі і які ще. На дитину кожен дише, щоб тепліше. Як лямпада повна масла, світить панна чиста, красна. Повні срібла світять ясна, ноче ясна. Thank you.
Вітайте, Сина Божого, вітайте, всьому світу розказіть, що прийшов Христос у світ. До вертепу ми йдемо з нами, з милосердя Господи над нами. Просимо за нас, за людину, рідний край наш неньку Україну. Раніше сонця явлений зірею, премудрість, слово, сила, Сину Божу. Прийми всіх нас, що прагнемо душею в обійми очі. Yeah.
Христом при свечи
палають. Аллилуй, над Ісусом Христом три свічі палають. Господи, помилуй. Над Миколаєм книги читають. Аллилуй, над Миколаєм книги читають. Господи, помилуй. Над Марією роза розцвілася. Вставайте, братя мої милі, погляньте на мене.
Ще бреше, бреше, пропадає, плече, лава, сова,
Добра всім вам, вашій родині, всій нашій ненці Україні.
Ми вам бажаємо від серця, щиро, здоров'я, радості, добра і миру, дарів небесних, віри, благодаті, любові і важкого колосу у хаті. Владико світу, наш небесний царю, зійшли нам долю, просимо, владарю, і сяйво світла з Вифлеєму нині, нехай осяє шлях державі Україні. Христос народився! Народився Бог на саню. Лемківські містечку дублі, прийшли лемків у хрестання, і принесли місяць круглий. Течуть теслі світла сани, зерниця сніжиста путь, надихання світне з нами, Віття Боже понесу, Віття Боже понесу. Режуть теслі світла сани, серця різняні і світло, надихання ясна пані, очі наче у сарні, ніч у снігові завіті, крутиться довкола стіно, на долоні у Марії, місяць золоті гори, місяць золоті гори. Сестри, сердечно дякуємо всім, хто сьогодні покинув свої турботи і прийшов до цього святого Воскресенського собору, щоб разом з нами поколядувати. Колядки – це дуже гарна традиція нашого українського народу. Саме цією традицією ми багато в чому відрізняємося від інших народів. І слід зазначити, що саме завдяки тому, що ми зберігаємо цю традицію, збереглася і церква. Тому що як в різні часи, коли церква була гнаною, особливо в останній час, коли ми жили в часи безбожницького режиму комуністичного, як забороняли, і діток не пускали до церкви, в школах проповідувався атеїзм, але люди зберігали традиції, які всі гуртувалися навколо богослужіння. Тому що якщо взяти любі українські пісні, в них завжди є вказівка на те, що є Бог. І ось це дуже прекрасно, що ми зберігаємо ці традиції. От можна навести приклад, коли Росія забрала у нас Крим, у цьому році заборонили колядувати. Ви не знаєте, чому так зробили? А тому, щоб забулися люди, те, що це українська земля, і те, що саме, чому не можна колядувати на Різдво. Скрізь дозволяється, от їздимо в Єрусалим, ми літом колядуємо, і ніхто цього не забороняє, тому що це прославлення Бога. Коли ми Бога прославляємо не тільки богослужбовими текстами, які звучать у храмі,
але й своїми словами. Тому що молитися можна, як тими затвердженими молитвами, які є у використанні Богослужбовими Церкви Христової, а також і своїми словами, тому що повинні ми молитися своєю душею. А звичайно, що всі загарбники, вони завжди намагалися вбити у нас оцю душу нашого народу. І ось тому, дорогі браті і сестри, ми не повинні забувати своїх традицій. Пам'ятаємо, що найперше, колядками ми прославляємо народження Христа. А в народженні Христа виявилася найбільша Божа любов до людства. Тому що, як говорить Священне Писання, Бог явився у плоті. І явилася велика благочестя тайна. От Христос народився, і Він приніс з собою любов. І от саме свято Різдва Христового, оці святі дні, в які ми, починаючи від Різдва до Водохреща, прославляємо Христа народженого, вони є святими днями. І оці святі дні, вони сповнені радості, миру і любові. Звичайно, що в цей час складний, коли ми переживаємо агресію з боку Росії, ми повинні пам'ятати про те, що не в силі Бог, а в правді. І коли ми не будемо у своєму житті забувати за Бога, то Господь буде з нами. Коли оця любов, яку приніс Господь своїм народженням у світ, буде в наших серцях, то який ворог, скажіть, переможе нас? Ніякий світі, ніякий, який би він не був могутній. Приклад цього ми можемо побачити навіть із священної біблійної історії, коли невелике військо Маковейське перемагало великі потужні армії, коли ангел смерті уразив багатотисячне військо асирійське. І коли цар Давид, юнак, вбив великого воїна, велетня Голіафа, хіба це не вияв Божої сили? Але, звичайно, що ми у своєму житті не повинні забувати за Бога, а ставити Його на перше місце. Дуже приємно бачити завжди в храмі, коли є багато діток. Пам'ятаємо про це, дорогі браті і сестри, що діти – це наше майбутнє. Коли є діти в храмі, є майбутнє церкви. Не забуваємо і про те, що якщо ми будемо навчати своїх діток тих традицій, їх зберігати, то і буде жити наша Україна, і не вмре ніколи. Тому що ми будемо передавати з покоління в покоління оті благі традиції нашого побожного українського народу. Пам'ятаємо про це. І пам'ятаємо про те, що якщо ми будемо мати у своєму серці любов, то ніякий ворог нас не переможе. Тому що там, де любов, там Бог. А Бога ще ніхто в світі не переміг. Який би не був диявол сильний. І як би сили ненависті, які сіються в нашому народі, в нас на Рівненщині, зокрема, не старалися роз'єднати нас, ми повинні пам'ятати про те, що ми є єдиний народ, український побожний народ, якого ніхто не здолав. Які не приходили до нас завойовники, як вони не намагалися стерти в нас пам'ять про те. Але пам'ятаємо слова великого кобзаря. «Обніміться, браття милі, от обнімемося заради Христа». І буде все в нашому житті гаразд. Христос народився!
сестри, хочеться на завершення подякувати нашому керівнику хору, пані матусі Ользі Тимків, за її труди. Тому що, звичайно, наш хор діє з благословіння нашого владики, але без трудів матушки, без її натхнення, титанічної праці ми були б нічого не варті. Вона нас терпить, нас навчає, тому що мало хто з нас знає ноти, але, бачите, співаємо по нотам саме завдяки її трудам. Нехай її Господь благословляє, посилає здоров'я і натхнення в подальших досягненнях. Спасибі вас, Господи, матушка. Також хочу подякувати нашим чудовим дівчатам, які сьогодні доповнили наш вечір колядок своїми чудовими піснеспівами. Це колектив, який став. Скажіть, отець Сергій. Дівчата, то вийдіть сюди, ну що ж ви там соромите? Колишнього фольклорного ансамблю вже випускників Волиняни Рівненського державного гуманітарного університету, кафедра музичного фольклору. Ми були дуже раді сьогодні, дуже переживали. Спасибо. Вибачайте, що не так, але ми старалися. Також нашому чарівному ведучому. Ведучий, пан Господь вас благословляє. Без вас також був би сьогоднішній вечір не таким, як слід. Спасибі вас, Господи. Також думаю, що такі вечори будуть у нас традиційними. Щороку ми будемо збиратися як в Покровському соборі, так і в Воскресенському. І не тільки на коляди, а й в різні свята будемо радувати вас піснеспівами православної церкви. Христос народився! І матушці, солістці наші. Мої кумі. А діти – це наше майбутнє. Також діти вам дякую.